5 років ми не змінювали модель, вона себе підтвердила, довела, що вона ефективна, діти на вході в парк отримують паспорт, а далі вони зможуть влаштуватися на роботу, отримавши попередній майстер-клас від професіоналів, попрацювавши, вони отримають заробітну плату, і вже після цього вони зможуть витратити зароблені гроші в магазині «Солодощі». Захід буде відбуватися протягом 3 годин, з 12 до 3, і у нас є ще слоган проєкту, що вхід дорослим тільки в супроводі дітей. Тому якщо хтось дорослих бажає завітати, то хай бере сусідських дітей з собою, якщо власних немає, племінників, друзів, і приходять.